За прогнозами Кабміну, курс долара в наступному році триматиметься в районі 29 гривень, з можливим підйомом у грудні до 30. Але скоріше це приблизний показник для підприємств, що активно займаються імпортом та експортом. І на сьогодні причин боятися різкої зміни курсу просто нема. Загалом же експерти вважають, що цей бюджет нічим не виділяється у порівнянні з попередніми. Об этом бюджеті дуже багато розговорів, більше, ніж він заслуговує. Потому что обычно бюджет, в принципе, такого что-то было бы сверхъестественно или неестественно в нем не существует. Мы видим, что выросли по расходам многие статьи социального значения, предусмотрен рост заработной платы у тех же педагогов, у тех же врачей, у тех же военных. Вот понятно, что вместе с ростом дохода вырастают отчисления в пенсионный фонд. Что радует, может быть, радует то, что нету статей, связанных с дотациями, потому что, как правило, это деньги, которые прожигаются, которые не имеют собою якогось економічного стимулу працюють краще. Але дещо залишиться незмінним, і назвати це позитивним явищем доволі важко. Зовнішній борг України зріс, але у відношенні до внутрішнього валового продукту він, як і в цьому році, становитиме близько 85%. Це пов'язане із ростом саме показника ВВП. У бюджетному плані на наступний рік його зростання планують у цілих 3%, але є підстави вважати, що насправді ця цифра буде більшою. На мій взгляд, 3% рост ВВП – это заниженный показатель. Потому что, если даже мы возьмем действительно все эти проекты, о которых сегодня громко говорят, будут подписаны и будут реализовываться, это строительство метро в Киеве, в Днепре, это строительство большого количества дорог, оно уже способствует тому, что ВВП будет значительно больше. Вот. Но это, опять же, это плановый показатель, то есть планируют 3%, на него ориентируются. А всегда хорошо сказать, знаете, вот мы планировали 3, получилось 5, чем наоборот, планировать 5, оно получится 3. Поэтому здесь вижу больше такой осторожный проект, прогноз, щоб цю цифру виконати. І навряд чи хтось з українців сьогодні ще тішиться надіями, що після збільшення заробітних плат жити стане легше. Це більше нагадує ланцюг позитивних змін, на іншому кінці якого не зовсім приємні наслідки. Збільшення мінімальної зарплати призведе до більших відрахувань до казни, а це дозволить, в свою чергу, підняти пенсії. Але все це разом призведе до збільшення рівня інфляції. Що касається інфляції, як по мені, це смілий такой размер 9%, с учетом того, что будут расти минимальные заработные платы с 1 января. Я думаю, что где-то ближе к 1 декабря минимальную зарплату опять повысят. Вот незначительно. Конечно, это будет несколько способствовать росту инфляции. Но если даже мы уложимся вот в эти 9% для экономики страны, на данном этапе это будет очень хорошо. Іншими словами, бюджет – це фінансовий план. Але в Україні, особливо в останні роки, далеко не все йде за планом. Та все одно, загадувати не варто.